Колишній голова Свалявської РДА Роман Тарабій озвучив позицію щодо Свалявського територіального центру обслуговування. Далі пряма мова. То з 1 січня всі податки, які раніше формувалися в районний бюджет, і якими була управляла районна державна адміністрація, зараз переходять у на рахунки територіальних громад. Тобто з 1 січня районна адміністрація вже не може здійснювати розрахунки по установах, які знаходяться на території району. Тобто борг, про який йдеться у соціальних мережах, якраз почав виникати з 1 січня і от зараз попробує потрохи наростати. До 1 січня територіальні громади мали забезпечити утворення таких же самих установ, наприклад, той же самий територіальний центр, і продовжити його фінансувати. Однак цього не сталося, тому що було зібрано мною нараду з 4 представників територіальних громад, які я сказав, от ви вас обрали люди, ви маєте забезпечити нормальні соціальні послуги, тобто стати співзасновниками цього територіального центру. Однак окремо територіальна громада не може потягнути таке навантаження на бюджет, тому було запропоновано зробити цим 4. Якщо від Свалівської територіальної громади була згода на певну суму включити і продовжувати фінансувати цей центр, то представники Полянської територіальної і Кирицьківської відмовилися це робити, і процес ліквідації він затягнувся в часі. Тому зараз для того, щоб вирішити це питання і все-таки люди отримали належну заробітну плату, було ініційовано скликання сесії, яка має відбутися у четвер, 25 лютого, для того, щоб з тих залишків, які залишилися в районному бюджеті і зараз перераховані у бюджет Мукачівської районної ради, можна було виплатити заборгованість по заробітній платі.